Квіти як донати. Під Кропивницьким ветеран АТО разом з дружиною вирощує хризантеми, а кошти від продажу віддає українським захисникам. Садити хризантеми чоловік почав, щоб потішити кохану жінку. Згодом, коли квітів стало забагато, подружжя вирішило їх продавати. У квітнику побували наші кореспонденти. Вас не приваблю? Просто, я не знаю, красиво. Ветеран АТО Віктор показує нам вирощені хризантеми – білі, багряні, помаранчеві, рожеві, жовті. Один кущ кращий від іншого. Розводить квіти чоловік разом з дружиною у палісаднику та на городі. Якось були на ринку, настуні понравилось, каже, давай купимо. Ну, один кущик, второй, третій, ну, а він кращий, один кращий другого, ну як, ну… Та й прийшлося закупити багато. Ну, настуня почала розсаджувати, почала этот, куди їх дівати. Так живописні кульки хризантем подружжя стало продавати. А з минулого року вторговані гроші витрачають на допомогу ЗСУ. До 15 тисяч, по-моєму, вторгували в тому році. Ну, закупили спанбонди, основу. На сітки хлопцям. Важливо допомагати, тому що ми всі хочемо, щоб була скоріше перемога. Хлопці там, вони всі нам, ну, не чужі, вони всі наші. Тому треба, хто чим може, ми таким чином допомагаємо. Віктор боронив Україну в складі 57-ї бригади ще з 2014 року. Нині чоловік демобілізувався за станом здоров'я, а минулого року поховали брата його дружини. Олександр загинув під Бахмутом. Саме боязно думав, що своя смерть. Ні. Саме боязно – це смерть побратима, який стоїть рядом з тобою, розмовляє, і одну секунду його нема. Да, бо я там був, я розумію, я знаю, теж мерз, теж цього хлібнув. Цьогоріч подружжя реалізувало більше 300 кущів хризантем. Виручені кошти передали місцевій волонтерці. Зараз ми допомагаємо саме його побратимам, його землякам, які машина возить бойові припаси. І машини ламаються, ми зараз ремонтуємо машини, купуємо колеса, все, що потрібно для хлопців, ми закуповуємо на ці кошти саме, на вирощені квіти. А ще Віктор переконує, хризантеми восени – справжня насолода для очей його коханої жінки. Не знаю, мені подобається. Їй нравиться, вона посміхається, і в мене душа радується. Все. З вірою перемогу з Кропивницького, Олена Бринза, Василь Звягін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.